Божья любовь велика, Божья любовь свята, Божья любовь навеки, Божья любовь икра вечные небеса, Божья любовь – ты сила, Божья любовь – краса. Божья любовь зігріє у найскотнішу мить, нашу вину покриє і всі гріхи простить. Божья любовь нікому не принесла жалю, серце знімає тому слово святе «люблю». Божья любовь навчає, як нам святичить, ласкою обіймає, любить кожну мить. Божья любов, хай буде нашим провідником, з нею скрещатися будем, вічне життя з Христом. Люди, шануйте Бога, сина любіть Його, в ньому життя дорога для серця кожного, в ньому велика радість є для усіх людей, в ньому і мир, і святість кожна душа знайде. Амінь.